18 травня у Дніпропетровському історичному музеї імені Дмитра Яворницького відбудеться музейна акція «Ніч музеїв». Відвідувачі зможуть зануритися в історію Дніпропетровщини, античний базар, Запорізьку Січ, суперечливе 18 століття та бурхливе 19 початок 20 століття. Окрім театральних перформансів, у програмі заходу творчі майстер-класи, хімічне шоу, музика та чаювання. 18 травня у музеї «Літературне Придніпров'я» відбудеться відкриття виставки дніпровської дизайнерки Ілони Кузнєцової. Перша камерна виставка «Артефактум. Графіка та живопис» – це візуалізація 10-річного дослідження авторки у галузі образотворчого мистецтва, самовідчуття і людських стосунків. Ілона Кузнєцова – художниця-експериментаторка у галузі мінімізації впливу агресивного зовнішнього середовища на світовідчуття індивідуума. Працює над створенням індивідуального стилю як симбіозу візуального досвіду різних культур через призму української реальності. У Дніпровському будинку мистецтв продовжує експонуватись виставка «Художники Дніпра – учасники Другої світової». У такий спосіб ми згадуємо воїнів-художників родом із Дніпропетровщини, на долю яких випали страшні будні війни, які наближали перемогу над фашизмом під час Другої світової. Саме до Дня перемоги приурочена виставка художніх творів. У експозиції представлено 38 робіт відомих українських художників, що пройшли усі лихоліття війни і багато років радували нас, своїх земляків, красою світу. Спеціально до 80-річного ювілею симфонічного оркестру на першому поверсі Дніпровської філармонії розташувалася фотовиставка дніпровської фотохудожниці Дар'ї Орлянської. Світлини відображають різні моменти життя оркестру. В експозиції представлено концертні фото, закулісні світлини та фото гостей філармонії. Загалом на виставці 75 світлин. Усі фотографії чорно-білі. За словами самої авторки експозиції Дар'ї Орлянської, саме через чорно-білі світлини можна яскравіше виразити задум.